актовому залі Донбаського державного педагогічного університету яблуку ніде впасти. Сотні студентів та десятки викладачів прийшли подивитися на незвичайне дійство, яке тут влаштували до професійного свята освітян. Пані викладачка так назвали конкурс, якому педагоги з різних факультетів змагалися за титул «Кращий викладач». Цей захід у нас вперше. До Дня працівника освіти ми проводимо «Пані викладач», де кожен факультет представляє свою викладачку. Це кандидати, доктори наук, завідувачі кафедр, декани. Вони показують себе в професії. Участь у заході брали 7 конкурсанток. Усі, як одна, стверджують, усе заради улюбленого факультету. Головне – це не перемога і титули, а приємні емоції. Я люблю дуже свій факультет, тому і вирішила участь в конкурсі. Готувались очень сложно, очень серьезно. Шквал эмоций в зале. Вот для что для меня главное. За умовами конкурсу учасниці мали виконати 3 завдання: презентувати себе у професії та продемонструвати глядачам своє хобі. Я увлекаюсь, конечно же, английским языком. Увлекаюсь декламированием прозы, поэзии. Сегодня мое хобби будет связано именно с этим. И, конечно, не расстроюсь, если главного титула не будет. Ожидаю только ярких эмоций. Я люблю спорт, танцы, читать люблю. Також серед випробувань для педагогів було бліц-опитування та дефіле у вечірніх сукнях. Усі викладачки креативно та творчо підійшли до виконання завдань. Готували відеопрезентації, складали вірші та навіть опановували нові види транспорту. Моя професія найкраща на землі. Щаслива я, що по життю дорогу мене була за мир учителі. Вообще, это первый раз в нашем университете практикуется такое, но я никогда не думала, что берется такой большой зал, и мне кажется, каждый пришел поддержать своего преподавателя. Я лично болею за физмат, потому что как бы в сердце единственный факультет. Студентам очень приятно смотреть на своих преподавателей, которые находятся на сцене. И вообще у нас умнички, самые лучшие, наверное, во всей Украине преподаватели. У кожної з учасниць у залі була своя група підтримки. Студенти підготували плакати та різноманітні кричалки, аби підбадьорити педагогів та налаштувати на перемогу. Також була обрана і міс глядацьких симпатій. У цій номінації перемогу здобула кандидат психологічних наук, доцент кафедри педагогіки Вікторія Корданець. Жінка каже, насправді всі учасниці найкращі, та перемоги гідна кожна з її колег. Тому сказати, що зараз тут виділили хтось краще, хтось хуже, ні. У нас немає суперництва, на самом деле ми всі колеги, ми всі друг друга дуже уважаємо, любимо і підтримуємо. Втім, журі все ж довелося обрати кращу з кращих. За підсумками усіх конкурсів, найбільше балів здобула представниця педагогічного факультету, професор, завідувач кафедри практичної психології Еліна Панасенко. Вона і вдягла корону переможниці. Я беру участь у цьому концерті, фестивалі, святі, тому що я активна, сучасна, я хочу бути поряд із студентами і налаштована на креативність. Вітаю всіх освітян Донеччини і України з професійним святом. На цьому педагоги ДДПУ зупинятися не збираються і далі обіцяють дивувати студентів різноманітними креативними підходами до навчання та відпочинку.